не бібліотечний, називається «Ударка». Девіз нашого клубу. Жінка може все? Жінка може все? Жінка може все. Найперше нас зібрали любов до книги і об'єдналися спільні інтереси. Ми даруємо радість людям. І дуже приємно, ти виходиш на сцену і чужі люди, незнайомі тобі аплодують. Все таке, це все найбільше задоволення. Навіть не то виграш, а те, що тобі аплодують, ми дуже щасливі. Дуже.